Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. В освітніх закладах Тернополя розповідають, як вберегтися від коронавірусу. На вокзалах показують, як дезінфікують приміщення і транспортні засоби. 17-річний Ігор Георгіца, який обгорів під час вибуху газу в клубі села Огринів, повернувся до Тернополя з Київського опікового центру. Кубок майстра спорту міжнародного класу Інги Шкарупи стартував у Тернополі. Змагаються 90 гімнасток з 8 міст України. Учням Тернопільської гімназії імені Івана Франка розповіли про профілактику коронавірусу. Для двох груп 8 класу урок провела головна спеціалістка Тернопільського управління Держпродспоживслужби області Тетяна Мандрик. Також про профілактику вірусу розповіли батькам дітей, які навчаються в Тернопільському дитсадку номер 3. Більше про це дивіться. Головна спеціалістка Тернопільського управління Держпродспоживслужби області Тетяна Мандрик розповідає учням гімназії про профілактику коронавірусу. Миття рук з милом. Це потрібно обов'язково робити після приходу із вулиці, також після відвідування туалету, перед прийомом їжі. Миття рук має бути ретельним, особливо це стосується нігтів. Крім мила, можна використовувати також побутові дезінфікуючі засоби. Я знаю, що цей вірус є дуже заразним. Кожен із нас, хто навіть з цим не стикався або може і не стикнеться, повинен захищати себе, своїх рідних, поширювати інформацію про вірус в мережах або серед своїх знайомих. Заступниця директора з навчально-виховної роботи школи Ольга Ензельт каже, заходи профілактики в гімназії впроваджують щороку. Це роблять для того, щоб запобігти гострим респіраторним вірусним інфекціям і грипу. Цьогоріч також і коронавірусу. Ми більше, частіше прибираємо приміщення із різними дезінфікуючими засобами, які всі, звісно, пройшли сертифікацію. Наші техпрацівники обов'язково спеціальним теж розчином, іншою ганчірочкою протирають ручки дверей в усіх наших приміщеннях, крім того, поручні сходів. Про профілактику коронавірусу розповіли і в Тернопільському дитсадку номер 3, повідомила завідувачка закладу Ольга Довбенко. За її словами, для цього зібрали батьківські збори, на які запросили епідеміолога. Ми запрошували лікаря-епідеміолога, завідувача санітарно-карантинного відділу Ірину Кулачковську. Вона провела бесіду з батьками, це були позапланові батьківські збори загальні в нашому закладі. Один раз на день в дитсадку вмикають кварцову лампу, яка дезінфікує повітря, каже медсестра Тетяна Бучинська. Роблять це, коли діти на прогулянці. Кварцуємо протягом 15 хвилин. 15 хвилин лампа включена, вона працює, і після того провітрювання приміщення. Вона переносна, ми носимо по групах, можемо кварцувати і в групових приміщеннях, і в спальні, в роздягалці. Окрім цього, помічники вихователів дезінфікують меблі в групах. Дезінфікуємо ми кожен день 2 рази в день, зранку і ввечері без відсутності дітей. Після цього ми десь півгодинки провітрюємо приміщення, щоб коли діти зайшли, щоб не було цього запаху. Богдана Сарабун, Анастасія Чечко, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Інформаційна кампанія про коронавірус на Тернопільщині розпочалася 27 лютого. Працівники Держпродспоживслужби розповідають, як не захворіти на коронавірус в освітніх закладах області. А лікарі Держпраці з питань гігієни на підприємствах і установах, в яких працівники контактують з багатьма людьми. Робитимуть це до 13 березня, розповів лікар відділу з питань гігієни праці обласного управління Держпраці Богдан Марків. За його словами, планують охопити близько 1000 підприємств області. Побували у понад 300 підприємств. Речниця Держпродспоживслужби повідомила, що їхні працівники розповідали про профілактику коронавірусу в 1056 освітніх закладах. Профілактику коронавірусу проводять і в громадському транспорті Тернополя, на автобусному та залізничному вокзалах. До яких заходів вдаються і як часто – дивіться далі у сюжеті.
Працівники відділу дезінфекції обласного лабораторного центру обробляють дезінфекційним розчином маршрутні автобуси. Це роблять щодня з 22 години до 2 ночі, розповів завідувач відділення дезінфектології обласного лабораторного центру Ігор Савчук. Тому як дезінфікують транспорт, він показав нам на прикладі санітарного мікроавтобуса. Каже, для цього вони одягають спецодяг і лицеву маску з фільтрами, обробляють транспорт з допомогою моторозпилювача. Витримуємо експозицію після обробки 15 хвилин. Він також нам досить зручний, бо він після обробки не потребує змивання. Засіб має великий спектр протимікробної дії. Протимікробна дія зберігається його протягом 3 годин, це гарантовано. Після обробки моторозпилювачем окремі ділянки автобуса обробляють оприскувачем. Я бачу після роботи основного аерозольного генератора, які ділянки оброблені, які не оброблені. В основному це під кріслами, і дуже основне місце займає ручки дверей, і також руль. Ярослав Трущенко їздить за маршрутом Тернопіль-Бучач. Каже, проспиртованими серветками протирає поручні в автобусі, також миє підлогу. Підлогу ми маємо спеціальний розтвір кожен день, кожен ранком і вечором після роботи. Мойку в автобусі 3 рази. Зранку, в обід, ввечері. Час від часу обробляємо дезінфікуючими засобами. На автобусному вокзалі миють підлогу дезінфекційним розчином. Біля диспетчерів – дезінфекційні засоби, якими вони обробляють руки. Також працівникам автовокзалу щодня вимірюють температуру, каже медичний працівник автовокзалу Світлана Лукенів. 30. Електронний вимірювальний апарат, він є безконтактний. Прийшовши на роботу, вимірюємо всім працівникам температуру тіла, прикладаємо до чола. Чекаємо 3 секунди, і воно реагує, зелене світло, і показує температуру тіла на екрані. З усіма працівниками проведена відповідна роз'яснювальна робота по поводу цієї інфекції. Всі люди дотримуються гігієни. На залізничному вокзалі Тернополя також проводять дезінфекцію. На вокзалі цілодобово працює аптека, в якій є засоби індивідуального захисту, розповідає чергова фельдшерка Наталя Резник. Є комплекти індивідуального захисту для медпрацівників у вигляді протичумних костюмів. Є в нас спеціальна укладка для екстреної особистої профілактики медпрацівників. Витягуйте, так? Кожен з працівників вокзалу знає, де вони знаходяться, і вони отут у нас поскладені в порядку одягання. Протичумний костюм складається з піжами або хірургічного халата, далі йде капюшон захисний, окуляри, респіратор, хірургічний халат безпосередньо і захисний фартух. Ну і в даному у нас є ще ось такі фільтрувальні маски, забезпечив нас Львів такими. На території залізничного вокзалу є приміщення для тимчасової ізоляції хворого. Медичний ізолятор для тимчасового перебування інфекційних хворих. Діємо ми по ситуації. Якщо інфекційного хворого ми виявили на території вокзалу, ми дивимося, де ближче, чи на медпункт, чи в медичний ізолятор. Тут є все необхідне для тимчасового перебування хворого, є запас води, є телефонний зв'язок, є необхідні якості. Анастасія Чичко, Богдана Сарабун. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині жодного випадку коронавірусу не зафіксували, повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Бугайчук. За його словами, 1 березня в Тернополі медики запідозрили коронавірус у 2-річної дитини. Цей діагноз не підтвердили, дитина хвора на грип Б. В Україні лабораторно підтвердили 1 випадок коронавірусу, захворів чоловік у Чернівцях, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Також він розповів, що зараз в Україні коронавірусну інфекцію підозрюють у 6 осіб. Згідно із даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, сьогодні на 19-ту годину на коронавірус захворіли понад 96 тисяч осіб у майже 85 країнах світу. Від вірусу померли понад 3 тисячі осіб, вилікувалися понад 51 тисяча. Сьогодні до Тернополя повернувся 17-річний Ігор Георгіца, який обгорів під час вибуху газу в клубі села Огринів Підгаєцького району. Хлопець отримав опіки 47% шкіри. Майже 2 місяці він перебував на лікування в Київському опіковому центрі. Про це повідомила мама Ігоря Оксана Георгіца. Наша кореспондентка Любов Гадомська розповість більше.
Це палата-ізолятор у хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні. Оксана Георгіца разом з сином Ігорем чекають на прийом до лікаря. Жінка розповідає, 4 січня хлопця доправили сюди у важкому стані. 10 днів він пробув у реанімації, потім ще 2 тижні у реанімаційному відділенні Київського опікового центру. Стан був важкий, надважкий, і нас вирішили відправити на лікування в спеціалізований центр. Приїжджав професор з Києва, і в ніч з 13 на 14 ми опинилися в Києві. Велика площа опіків, дитина лежача була довший час, ну і шкіра заживає, вона взагалі має ефект стягуватися. Так. І дитині приходилося по-новому вчитися ходити, згинати, розгинати ноги. Хлопець розповідає, донині пам'ятає те, що сталося у клубі 2 місяці тому. Грали теніс, там стіл стояв в клубі, і просто зненацька появилося полум'я. Я зразу не зорієнтувався і побіг в сторону сцени, не в сторону виходу, бо вогонь зі сторони виходу прийшов. І то на мені штани повністю сплавилися, волосся ще було, але підплавлене, але просто шкіра обгоріла. Це, я болю в той момент, наче такого пригадати не відчував, бо просто в стані шоку був. І на мені ще палала куртка в той момент. Чоловік, сусід, там, він живе біля клубу, допоміг її зняти з мене. Ігор Георгіца каже, зараз почувається ліпше. Себе почуваю здоровіше, вже краще, рани заживають потрохи. Ще є маленькі ранки так по ногах і на голові. Сильний свербіж, погоїться, але все йде на поправку. Медичний директор обласної дитячої лікарні Алла Філюк готує документи для подальшого лікування та реабілітації хлопця. Це була найважча дитина серед усіх, які поступили на той час, але ми раді сьогодні його знову бачити. Він поступив до нас з тим, щоб ми його обстежили, і на подальше він їде на реабілітацію, на санаторно-курортне лікування у Немирів. Хочу подякувати всім людям, всім. Є такі люди, яких я знаю, є такі люди, яких я не знаю і, можливо, ніколи і не дізнаюся про них. Але я щиро їм дякую за їх матеріальну підтримку, за їх підтримку просто добрим словом і за їх молитву. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, вибух у сільському клубі Огринова через поламану газову трубу стався 3 січня цього року. Тоді травмувалися 8 дітей від 6 до 17 років. Вони лікувалися в Тернопільській обласній дитячій лікарні. 2 хлопців ще лікують у Львівському опіковому центрі. 5 перебувають на реабілітації в медоборах. Про це повідомила медична директорка обласної дитячої лікарні Алла Філюк. За фактом вибуху правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки на виробництві з підвищеною небезпекою, повідомив речник обласного управління поліції Сергій Крета. За його словами, розслідування зараз триває. Аркуші з марками та конвертами представили на виставці в Тернопільському художньому музеї. Вона називається «Від столиці воюючої України село Бишки на Тернопіллі до столиці незалежної України Київ». Тернопільський історик Василь Штокало присвятив її 70-й річниці загибелі головного командира УПА Романа Шухевича. В експозиції філателістичні знаки із серії «Підпільна пошта України». Її видавали протягом 1951-91 років у США. Подробиці в сюжеті Анжели Шове. На виставці представлено понад 200 марок та 30 конвертів, присвячених Роману Шухевичу та визвольній боротьбі Української повстанської армії. Тернопільський історик Василь Штокола, який збирав колекцію близько 30 років, розповідає про одну з марок. На першій марці зображено село Бишки і постать Романа Шухевича, який в цьому селі 2 роки перебував всією боротьбою воюючої України в часи найважливіших подій, коли розгорталася Друга світова війна. І в селі є церква Святої Покрови, це дуже патріотичне село, і образ Матері Божої над селом в образі Покрови, він, власне, є, як би сказати, атрибут. Марка нашого художника Володимира Окрутного дуже вдалий портрет Романа Шухевича, бо Шухевича потрібно вміти малювати.
Василь Штоколо каже, присвятив виставку Роману Шухевичу, був у селі Бишки на Тернопільщині. У 1943-45 роках була розташована штаб-квартира Української повстанської армії, головним командиром якої він був. Бишки, столиця воюючої України. Тут 2 роки Роман Шухевич керував найтяжчою боротьбою від 43 по 1945 роки. Більше того, тоді Роман Шухевич на Тернопілля приходив як на свій, як би то сказати, терен, в якому він вже тримав запілля, коли були інші квартири. Директор Бишківського музею національно-визвольної боротьби Надія Гайдук, оглянувши виставку, сказала: я би хотіла, щоб така виставка була в нашому рідному селі Бишки. Для того, щоб діти могли більше знати про Романа Шухевича. Директор Тернопільського художнього музею Ігор Дуда розповів про мету виставки. Почтові марки, конверти мають цінність як твори мистецтва і як історичні документи, бо вони мають своєю метою якраз популяризувати постать Шухевича, постать наших національних героїв. Більшість представлених філателістичних знаків Василь Штоколо отримав у подарунок. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У 2018 році філателістичну виставку Василя Штокола експонували у Верховній Раді. В Тернополі вона діятиме до 16 березня. Чи було зловживання під час ремонту в Лановецькій школі номер 1, перевіряють правоохоронці. Вони відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 264 Кримінального кодексу. Це зловживання владою або службовим становищем, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, за це передбачено позбавлення волі від 3 до 6 років з позбавленням права обіймати певні посади до 3 років. Працівники поліції також перевіряють, чи проводився ремонт з порушеннями, каже Сергій Крета. Нагадаю, батьки і керівництво Лановецької школи номер 1 вимагали замінити покладені балки і дошки в спортивному залі, бо вони вкриті пліснявою. Як розповів колишній директор школи Олег Онищук, наприкінці жовтня минулого року в цьому навчальному закладі розпочали ремонтувати підлогу. За його словами, на ремонт з держбюджету та бюджету міста виділили майже 1,5 мільйона гривень. У січні через запах і плісняву на дошках підлогу демонтували, а балки залишили. 19 лютого працівники Держпродспоживслужби області зробили аналізи на грибок. Результати отримали вчора, вони виявилися позитивними, повідомила речниця служби Наталія Грисько. Тому в школі провели санітарну обробку. Балки, які вкриті пліснявою, зі спортзалу Лановецької школи демонтували 21 лютого. Про це повідомила Наталія Вдовиченко, директорка фірми-підрядника, яка проводить ремонт спортзалу у цій школі. Відкритий чемпіонат Тернопільської області на Кубок майстра спорту міжнародного класу Інге Шкарупи стартував в Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. На чемпіонат зареєструвалися 8 команд, розповів директор школи Андрій Рибак. Загалом, за його словами, змагаються 90 осіб, 40 із них – тернопільські спортсменки. Також є учасниці з Харкова, Запоріжжя, Хмельницького, Білої Церкви, Червонограда, Чернігова та Львова. Це спортивна зала 2-ї Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи імені Юрія Горайського. Тут займаються дівчата віком від 7 до 16 років. 8-річна Вероніка Юрковська із Великих Бірок виконує вправи на брусах. Я займаюся гімнастикою 2 роки. Ну, треба, бо я виграю перше місце, будуть пишатися батьки, будуть пишатися тренери, і мені це подобається. На оглядовому балконі тато Андрій Юрковський. Поки ми привели, тоді ще не було повних 6. Якраз тут проводилися ремонти, ми чекали трошки. Ну і так вийшло, що її вибрали. Вибрали її зразу безкоштовну групу. Тренер Микола Татаренко на змагання привіз гімнасток із Чернігова. Це дуже велике змагання, тому що ми працюємо в палаці, де гурткова робота, і приїхали з мати з дітками, які займаються в спортивних школах. 9 чоловік, які виступають по третьому дорослому і до майстрів спорту. Представляє збірну команду з Чернігова 15-річна Софія Борисенко. Хочу виступити гарно за програмою майстрів спорту і згодом поїхати до Кіровограду і виконати свою програму. Займаюся з 3,5 років і це найкращий тренер, він мене мотивує, мої батьки мене теж мотивують. Змагатимуться учасниці 2 дні, переможниць визначатимуть за сумою набраних балів, каже головна суддя змагань Ірина Гейна. В
цих змаганнях приймають діти від 3-го дорослого розряду до майстрів спорту. 11 номінацій, виграються 11 номінацій. Обов'язкова програма, вона є тільки для 1-го дорослого розряду і для 2-го дорослого розряду. Діти, які виконують обов'язкову програму, вони виїжджають на чемпіонати України, виступають за команду і особисто. Діти, які не виконують обов'язково, виступають двічі по довільній програмі. Заслужена тренерка України зі спортивної гімнастики Тетяна Геращенко розповідає, чому цей чемпіонат присвятили Інзі Шкарупі. Інга Шкарупа тренувалася в нас з самого дитинства, починаючи з 5 років, і досягла дуже високих вершин гімнастичних. Вона була багаторазовою чемпіонкою України, вона була призеркою Європи, європейських турнірів, вона була бронзовою призеркою чемпіонату світу 1999 року. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Кубок Інги Шкарупи в Тернополі проводять з 2007 року, повідомив директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак. І це всі новини на цю пору. Далі в ефірі «Тема дня», а наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку «Суспільне Тернопіль». До зустрічі!